Привіт, ми з України. Я вирішив записати ще одне відео про 3D-друк. Ви бачите, у мене є ось така камера. Вона досить класна, але є один недолік у цій камері. Якщо ви бачите, я ось тут підклав таку рулеточку, тому що коли я ставлю камеру повністю на екран, вона в мене перекриває частину. Можна вирішити цю ситуацію, якщо у вас є тринога. Можете прикрутити камеру на триногу, і вона буде вам працювати, показувати з триноги. Триногою досить зручно користуватись, вона займає місце. Тож я вирішив виправити цю ситуацію. Я зробив собі моделі для того, щоб цю камеру, ось цю камеру, можна було тут зафіксувати на цьому моніторі. Модель складається з трьох деталей. Ось тут підставка, куди буде камера кріпитись. Це гвинт, яким вона буде прикручуватись до підставки. І ось така ще упор такий. Там позаду монітора є виїмка, куди цей упор буде вставлятись, надійно тримати цю камеру. Так що можна спробувати щось надрукувати. На днях тут було повідомлення, що SnapMaker оновив прошивку. Ось у нас нова прошивка, версія 1.14.3. Остання прошивка я оновлював, ось ця, у мене здається. Але це треба перевірити вже на самому апараті. Зараз будемо перевіряти, як воно працює на апараті. SnapMaker на днях викотив нову прошивку для принтера, і я хочу спробувати оновитися через Wi-Fi. Останнім разом я використовував флешку для оновлення, цього разу я хочу спробувати оновлення через Wi-Fi. Ось оновлення прошивки. Перевіримо. Каже, остання версія у вас встановлена. Не хоче. А чому? А я не знаю. Ну що ж, тоді будемо оновлюватись, як звично. Беремо флешку і оновлюємо. Виходимо. Будемо за старою схемою. Так. USB під'єдналось. Відкриваємо файли, USB, ось наша остання прошивка. Ну що, поїхали. Ура, у нас нова прошивка. 1.14.3 22 року, 6 місяць, 17 число. Можемо глянути. Налаштування. Про апарат. Ось все. Добре. Тепер виконуємо калібрацію. Так, завершення калібрації треба виконати вручну.
От так от має бути, щоб трохи тягнулося, але не давало. Так, калібрація закінчена. Будемо згодом приступати до друку. Так, тепер ми будемо готувати наш файл для друку. Ми вже оновили у себе прошивку. Тепер ми будемо додавати файли. Ось три наших файлики. Обираємо їх. Бачите, як воно так стоїть, не дуже класно. Зараз ми ні. Не це. О. Виконала. І тепер автоаренж. Автоматично впорядкувати. Ну, давайте впорядкуємо. О. Все, автоматично впорядкувалося у нас. Все. Тепер ми для швидкого друку створимо G-код. Так, ось у нас G-код. Ми можемо подивитися по шарах, як буде відбуватись друк. У мене, в принципі, все влаштовує. Тепер натискаємо експорт. Давайте на робочий простір. Ось так виглядає у нас покроково все, що має відбуватись. Ось наш принтер. Connect. Так, під'єднались до нашого принтера. І ось наш файл для друку. І зараз ми його будемо надсилати на пристрій. Файл успішно надісланий. Я від'єднаюсь. І так, файл я надіслав на принтер. Тепер можемо стартувати. І у нас ось наш файлик. Що нам треба зробити? Нам треба перевірити, чи стіл. Ага, його треба протерти. Ось ми беремо звичайного HD. І протираємо, щоб зняти залишки жирових відкладень. І так, наш друк буде йти десь приблизно 2 години. Ну, розпочинаємо. Все як звичайно. Спочатку нагрівається стіл, нагрівається наше сопло. Я сподіваюся, що літом нагрів буде відбуватись трошки швидше. Так, тестовий контур. Здається, все добре.
провінцію. Да, зібра. На день батька мені подарували. Хвилина 51, 1 година 55 хвилин. Зараз на будинку. Трошки почекаємо, щоб наша поверхня похолола. Потім будемо знімати. Зараз знімемо. Закручуватись, ось сюди я робив. Спробуємо ще раз. Так, він заходить, але треба давати якісь допуски. Так, добре. То ми закрутимо. Тепер ну, тут я, мабуть, буду трошки також ширше робити, щоб не зламати. Ну, зараз спробую зібрати, потім покажу вам, що вийшло. І так, мені довелося трошки поекспериментувати, бо я точно не знав. Я спочатку зробив ось такий гвинт з різьбою на 3/8 дюйми, але виявилось, що це занадто дуже великий, і він не входив в стандартний отвір. Ось, наприклад, як якось цей, він сюди не підходить, дуже великий. Цей діаметр чверть дюйма, і мені довелось переробити новий гвинт. І ось, як бачите, ось камера вже на цій підставці. Чому класно, що вона може рухатись вправо-вліво. Зараз я покажу, як воно це виглядає все. Ось гвинт, ось підставка, ось кріплення я вже зібрав. Так що тепер маю ось таку собі цяцьку. Дякую, що додивились до цього кінця. Дивіться далі.